Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній шостій науці хотів би поговорити про практичні такі вказівки відносно хрещення і як відбувається сам обряд хрещення. Перше, щоб прийти охрестити когось, потрібно дати дитині ім'я. Очевидно, можна вибрати ім'я на той день, коли дитина народилася, чи в день, коли вона хрещається, або будь-якого святого. Хоч якихось застережень щодо імені, ні канонічне право, ні церковне право воно не подає. Але якщо це вже є якесь таке християнське ім'я, чи ім'я, яке можна знайти в церковному календарі, значить, що дитина буде мати свого покровителя, тобто може теж і святкувати іменини, бо якщо нема в календарі, то очевидно і не буде мати іменин. І бажано давати дитині ім'я на хрещенні таке, яким будете дитину називати чи кликати впродовж всього її життя, щоб це не було, дається два імені, і потім тим другим ім'ям ніколи дитину не буде кликатися. І тому краще вибрати одне ім'я. Ім'я, яке вже є записане теж в свідоцтві народження, щоб полегшити теж життя самій дитині. Також потрібно приготувати крижму. Це біла якась тканина чи білий одіж, який є символом чистоти і Божої ласки, в яку задягається той, хто хрещається. Також свічку, яка є знаком, символом віри, яка має нас провадити впродовж всього життя. Це необхідні такі речі, які потрібні для самого обряду хрещення. Очевидно, перед тим, як хрестити, то вчасно прийти до церкви, записати дитину на хрещення, визначити собі день, теж годину заповнити там відповідні документи чи анкети, які потрібно заповнити, тобто всю документацію, яку потрібно принести, це вже наперед потрібно зробити. Потім, коли вже приходимо до церкви на сам обряд хрещення, бо обряд – це таке зовнішній вияв чи почитання Бога, і все десь відбувається через ті знаки, зовнішні знаки, щоб теж отримати Божу ласку. І все десь має значення. Коли ми вже приходимо з дитиною, то, очевидно, хресні батьки, хтось один з них тримає дитину в притворі храму. Притвор є таким символом цього світу. І в притворі відбувається перше найменування дитини чи молитви оглашених, де дитині дається ім'я. Потім в притворі також відбувається відречення від злого духа. Всі повертаються в сторону вхідних дверей чи в іншу сторону від престолу. І священник три рази буде питати, чи відрікається сатани і всіх ангелів, всіх темряви, тобто того світу, який не є спасенний, який живе в цій темряві, який живе без любові. І десь три рази ті, які
приносять до хрещення, будуть казати «відрікаюся». Після цього відречення теж є три питання, чи з'єднуюся з Христом. І потім, якраз молячися вірою, входимо на середину церкви, де є такий маленький стіл, який називається тетрапод, де звершується якраз таїнство хрещення. І всі промовляємо вірою. От що ми віримо? З цією вірою якраз входимо всередину церкви, тобто всередину цієї спільноти спасенних. От середина церкви, вона якраз оце і символізує. І це є таким зовнішнім знаком, який впроваджує нас в внутрішню дійсність, яка відбувається. І там також священник три рази питає, чи з'єднуєшся з Христом. Очевидно, ті, які від імені дитини виступають, вони кажуть, з'єднуюся. Тобто з'єднуюся цією вірою, яку я щойно визнав, і з'єднуюся любов'ю. Бо з особою, іншою особою можна з'єднатися тільки вірою і любов'ю. І, власне, це відбувається в таїнстві хрещення. Потім відбувається ще такий один елемент намащення таких важливих чуттів того, хто хрещається оливою на очищення, просвітлення чи несення тягаря Христового ярма. Чи теж, щоб підносити руки до святині, чи теж ходити слідами заповідей Божих, любити Бога всім своїм серцем. Це намащення цією оливою для очищення тих таких головних, можна сказати, чуттів чи влад людської душі і людського серця. І потім відбувається вже хрещення, де священник, ну, по-різному може це відбуватися, може відбуватися через занурення, а може у нас відбувається це через три рази поливається голову дитини і говориться формула хрещення, що хрещається такий і такий в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. І якраз отут цілковито дитина, як потім співаються всі вище Христа, охрестилися у Христа, зодягнулися. Це таке повне зодягнення у Христа, в Боже життя, в Божу ласку, теж символізує потім оця біла одіж, яку дається дитині, яка хрещається, чи тому, хто хрещається. І потім, після цього, дається свічка, як це світло віри в Боже Слово, щоб жити за Божими заповідями, за Божим Словом і слідувати за Христом. І завдяки цьому дару віри, яка просвітлює нас. Після цього, як закінчиться обряд хрещення, уділяється наступне таїнство, це таїнство миропомазання. Там теж намащуються всі чуття людини, щоб ці чуття людини Святий Дух наповнив, очистив, просвітив, і щоб вже людина, як воїн Христа, сміливо визнавав свою віру і ніс оце світло Божої любові в цей світ. Десь отакі кілька чи головних елементів, чи знаків, які відбуваються в часі
цього обряду хрещення. І на кінець така практична вказівка. От що робити, коли дитина є хвора, і от ми не можемо покликати священника, щоб він приїхав, тому що є небезпека смерті. І хто тоді може охрестити? В звичайних випадках то охрестити може тільки священник. Якраз в цьому незвичайному такому випадку охрестити може кожна людина, навіть не віруючи, якщо вони знають, що батьки хочуть, щоб дитина була охрещена, і вони роблять це вірою церкви. От, чи вірою цієї церковної спільноти, до якої людина належить. Тоді треба просто мати воду, просту воду, навіть якщо нема поблизу священої води, можна мати от просту джерельну воду. І робити фактично так, як священник робить, поливати на голову дитині і промовити цю формулу, що хрещається там раб чи раба Божа, ім'я, кажеться, яке батьки хочуть дати ім'я. І потім кажеться в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Очевидно, тоді дитина буде охрещена, чи людина, яка бажає бути хрещеною, вона буде хрещеною, тільки потім, вже пізніше, потрібно буде прийти до церкви, принести, якщо все буде добре, принести дитину до церкви, щоб вже доповнити обряд хрещення і, очевидно, теж і уділити тайну миропомазання. Слава Ісусу Христу!